4 по 7 жовтня у Львові відбудеться 16-й екуменічний соціальний тиждень «Від війни до сталого миру через справедливість та солідарність». Форум відбувається з ініціативи Інституту екуменічних студій Українського католицького університету у співпраці із фондом Конрада Аденауера в Україні та Євангелічною церквою Німеччини. Яка роль держави, освітніх інституцій, громадських організацій, церков та громадян в утвердженні сталого миру? Як міжконфесійна солідарність може наближати перемогу? В рамках міжнародного форуму відбудуться круглі столи, панельні дискусії, семінари, виставки, майстер-класи за участі закордонних та українських експертів. Запрошуємо молодь, активних громадян, студентів, освітян, журналістів, представників релігійних та громадських організацій до дискусій. Реєстрація та деталі на сайті ies.uku.edu.ua. Форум відбудеться у гібридному форматі наживо та онлайн.